Вітаю вас, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк. Ви на моєму каналі, а ми на Русанівському каналі з Дімоном і Сергун. З самого ранку ми виїжджали сьогодні в пошуках судака, але дощ сьогодні не буде робити якісь перерви протягом дня і ляпатиме до вечора, мабуть, що. От, тому нас трошечки здуло, ми промокли, вже поїхали додому, я принаймні заїхав, перевдягнувся, от, вдягнув вже зимові чоботи, он, вже в чоботах. І повернулись сюди, щоб, як то кажуть, не відходячи від каси, спробувати половити на твіч. Чому саме тут ми ловимо на твіч і чому саме на твіч, ну, в процесі я вам все розкажу. От. Ну а наразі давайте будемо дивитись, як у нас проходила вранішня риболовля і як вона продовжилась у нас тут. Скажу одразу, вам буде цікаво. О! А от вам і щука, друзі. А от вам, друзі, і щупака. Да. А Серега сказав, що воблери це все фігня. Та ну, то Серега просто з нами не був там, де ми з тобою наловили. Да. Воблер, каже, фігня, так? Да? Фігня, да, на воблери не клює. Клює. А тим паче в місті. Слухай, можеш, будь ласка, скобу відігнути? О! Ось така, друзі, щучка наша, дніпровська. Я зараз буду воблери отримати. Піди купи вон через дорогу. Купить кожен може. Ага. Диви, ти бачиш, на 110-й? Да. Та ні, чувак, це ж нормальна тема. Це... Слухай, о, дивись, дивись, яка качалка. Ага, мені щось цей. Копка. В неї зміщений центр тяжіння. Дивіться, друзі, яка щучка. Це ми вже на Русанівському каналі. Дімончик вже вловив одну. Ми дещо змінили наше місце дислокації. Ми на самому початку ловили судака, а потім нас вітром, чесно кажучи, здуло. Тому що там надзвичайно такі неприємні, неприємні погодні умови. Вітер дме дуже сильно в обличчя, тому ловити ну, надзвичайно важко, ще й дощ. Так що був я вимушений, дивіться, я вже не як піжон в кросівочках, вже полівери надягнув, заїхав. Так що все добре. Приїхали зараз сюди, ну я думаю, що кожен цю місцинку впізнає. І он за скільки? За 20 метрів дві щуки. Отак. От так, друзі, щука в каналі є. І ловити її можна, і навіть потрібно. 110-ка стіз. Ну і, власне, це черговий аргумент на користь того, що каламареті 88-ма, хоч вона і 88-ма, нею можна ловити круто не лише джигом, а ще й твічом. Ну отак, заодно риболовлю і джиг, і твіч. От бачите, друзі, не дивлячись на надзвичайно неприємну і прохолодну погоду, рибка активна, і щучка, і судачок. У нас ми шукали альтернативу, куди ж нам вийти, половити, щоб нам не дуже сильно заважав той вітер, який здійнявся сьогодні з самого ранку і заважає ловити. Ну і вирішили знайти ось таку місцинку, яка трошки буде прикривати від вітру. І ви бачите, не дарма ми сюди приїхали. Рибка є. Рибка є, вона доволі активна, тому що з подачі з гарної щучка взяла. Ну і я сподіваюся, що це не остання у нас на сьогодні. Адже ми тільки-тільки-но приїхали і тільки-но починаємо. Основним, друзі, орієнтиром, який нам виступав за це місце, це
невелика глибина. Невелика глибина і латаття. Саме в таких умовах щучка зараз і стоїть. Вона досить активна. От я згадую нашу минулу риболовлю на твіч з Дімоном. От, щука атакує дуже-дуже потужно. Вона хоче їсти, вона зараз якраз нагулює собі жирок перед зимою. Так що зараз можна непогано половити. Ну і власне тут в каналі глибина не маленька і невелика. Якраз така, як потрібна для гарної ловлі щуки. От. Ну, звісно, що на 10 метрах ніхто твічити не збирається, адже риба не буде підійматися з великої глибини, щоб клюнути. А тут всі умови задля того, щоб непогано половити. Власне, що ми з вами і бачимо, принаймні наразі. Старт у нас непоганий, дуже непоганий. За 20 метрів 3 покльовки, 2 риби. Будемо просуватись далі. Єдине, що латаття. Латаття і трава, яку ми постійно чіпляємо і постійно дістаємо і чистимо наші воблери. Ну, нічого не поробиш. Три трійника. Хочеш не хочеш, а трава все одно буде. Але по моїй практиці можу вам сказати, що щука, коли активна, навіть якщо невеличкий шматочок трави на воблері завис, все одно вона може разом з цим шматочком атакувати. Дімон, що таке? Знову? Ну, коротше, отакує. Я йду, бачу латаття, туди кидаю, ціпаю, а воно, ну, отак. Ой, ти що, слухай, я так теж хочу. Давай я зараз також поряд стану. Отак, друзі, вже третя. Вже третя. І це не випадковість. Ні, це не випадковість. Ай-яй-яй. Це в тебе 125-ка, да? Так? О, ми, як і минулого разу, ловимо такою ж схемою. Дімон на 125-ку, я на 110-ку. Різний калібр. Різний калібр, але різниця не суттєва. Ти дивись, до речі, щучка яка плотненька, жирненька, да? Вона вся така, я помітив, да, вони такі. І розмір тут більшенький. Вона їдалася. Да. Хоче вона ще жирненькою бути. Зараз ми її зробимо. Навіть оно сіргун у нас, Фома невіруючий, поставив воблер. A few moments later. Що таке сіргун? І сіргун. І сіргун влупив. Щука влупив, сіргун влупив найбільшу щуку. Найбільшу, да, в Києві. Таких ще не бачили. Це житомирський розмір. Вон, диви, на яку ялдузу вчепилась. Да. Сандалила, як останній раз. Ну, оце вона так і сандалить, їсти хоче. Їсти хоче, сезон. Сезон в розпалі. Чотири штуки. Чотири. Вже чотири. За 200 метрів. A little later. Дивіться, що Дімон робить. Ще одну забабахав. Що, сіргун, тепер ти тут будеш часто, так? Да? Да, Дімончик ще одну втулив. От що означає вирвався вперед. Вирвався вперед на нові місця. А знаєш що? Всередині річки взяла. Серйозно? Да. Клас. Ну. Тобто вона тут гуляє кругом. Добре, зараз тоді і цьому приділимо більше уваги. Шоста риба, друзі. Шоста риба. За дуже короткий проміжок часу. І за короткий проміжок акваторії. Ось так. От вам і міський твіч. One hour later.
Да, друзі, не напакована риби. Не напакована. Є місця, де є її певні скупчення, а є місця, де її нема. Або є не в такій кількості. Принаймні, ми не отримали за будь півгодинки жодної покльовки, хоч і пройшли суттєву ділянку. Все ж таки десь їй більш подобається. Більше, ніж тут. У Дімона, до речі, остання щука взяла зсередини. Це означає, що вона по площах тут нормально так стоїть. І доволі активна, адже посередині тут глибинка там 4-5 метрів. Воблер йде до 1,20 м десь. Тож вона підіймається за воблером з досить такої нормальної глибини. Активність її явно досить висока. Да і подивіться, яка погода. Погода також щуча. Та що ж таке, не можу відчепити листочок. Зараз ще пройдемо сотку метрів. Якщо нічого, то будемо робити висновки. Адже ми рибалили на прогоні, який межує з Дніпром. Може, вона з Дніпра сюди заходить, але не дуже далеко по каналу. Хоча, чому б їй далеко не заходити, я не розумію. Може, є якісь фактори, які на це впливають. Може, мальок з Дніпра заходить теж недалеко, а вона завжди під мальком. Вона завжди там з мальком має зв'язки і прив'язку. Проаналізувати досить важко. Але висновки зробити можна. Тож зараз ще тут покидаємо трохи і будемо, мабуть, що повертатись до виходу каналу до Дніпра. Да, перемістились ми. Перейшли ми місток і будемо зараз повертатись в зворотньому напрямку. Там, де в нас були покльовки. Не полишаємо, звісно, що надії. Рибка має бути. Та має вона бути. Ну куди ж вона дінеться? Ну, якщо з протилежного боку в нас було 5 риб, 5, то з цього боку також щось має бути. Вона тут стоїть, їй тут щось подобається. Ми ще не дійшли до найкрутішої ділянки зі щуками. Перевіряємо, що в нас на початку цієї рибної зони, на нашу думку. Але що хотів відмітити, це сила покльовки. Дуже круто щука атакує, дуже, прям їсти хоче сильно. З подач з таких, що віддай палку. Так було і в мене, і в Дімона, і в Серьоги. Позаду мене, от прямо зараз позаду мене магазин. Мій улюблений магазин, який називається Бера. Сьогодні, я думаю. О! Зійшла! Ага. Зійшла. Починається цікавий сьогоднішній сюжет, а про що він буде? Ай-яй-яй, друзі, яка крута покльовка була, йоханий бабай. Яка крута була покльовка. От те, що я вам і казав. Те, що я вам, друзі, мої і казав. Дійшли ми до ділянки, де щука більш сконцентрована.
вмаслала так, як треба. Так, іначе непогана риба була, чувак. Так, да, так. Да. А, вон, вон бурун. Бурун тільки що був. Бля, ну що, добре? Ох, яка, друзі, клювака була крута. І, здається, мені рибка там була гарненька. Опа, є. Є, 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 є. Добрала. Добрала. Качалочка. Добрала. Це по ходу п'єси та сама, що і клювала в мене, друзі. Тільки що. Добрала вона, добрала. О! О! Оце вже, це вже цікавіший розмір. Це вже, друзі, цікавіший. Ух! Ха-ха-ха! Добрала вона, вмаслала. Знаю. Да, є, друзі, риба в Русановському каналі. Непогано взяла з другої спроби. З першої вона щось там десь промазала, але потім я все ж таки туди кинув, і вона добрала. О, наче все норм. Будемо випускати. Дуже крута рибка. І дивіться, який розмір, друзі мої. Це кілуха. Це наша київська кілуха. Так, пливи, не будемо тебе мучати. Пливи, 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 пливи. О! І хочу вам сказати наступне, що тепер ви знаєте, де це місце, і ви знаєте, що можна прийти купити в магазі цей воблер, піти і її ще раз зловити. Ось так, круто. Да, друзі, воблер вже такий коцаний. Якщо отак провести рукою, то вже відчувається, що щука її гризла. Але я думаю, що ще багато можна щук на нього зловити, аби не одірвати головне. Тут наче все добре. І працює, працює, працює теорія. От так, як ми вирішили, що не будемо йти туди, де не було покльовок. Не будемо перевіряти, адже ну, така погода не найкраща. От зараз, щоб просто ходити гуляти в пусту, вирішили повернутись там, де в нас клювала риба. І ви бачите, вона знов клює. З другої покльовки щучка взяла, з першої зійшла, а потім добрала. Хоча дивно, дуже дивно, наче щука не маленька. І воблер з трьома гачками. І як можна так всандалити і не сісти з першого заходу, я навіть не уявляю. Ну а з другого також, ви бачили, да, що вона за один лише трійник була зачеплена. Не в шахту, там далеко не в шахту. Але з другого разу також вона всандалила як треба. Ну, зараз будемо перевіряти ще. Адже дуже мені подобається цей спосіб ловлі, ця акваторія. Щупака, щупака, хороша. Ще одна, і дивіться, друзі, теж непогана, може навіть більше за попередню, ой-ой-ой, да, мабуть, що більше, ух ти, мене умила, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Все, все, все. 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 Беру, беру, беру. О! Прям гарно. Відчепилась вже
на самому березі, але я її дістав. Слухай, яка качалка. Дивіться, друзі, яка качалка. Жирненька. Уху-ху. От вам і Русанівський канал. От вам і Русанівський канал. Що ти наробив знову? Я зловив щуку, і дивись, гарно. Гарно, кіло. Як для Русанівки. Та ти що, це взагалі кайф. Фантастична риба. Дивись, і все, як ми з тобою домовлялись. Да? Дивись, яка жирненька. Це по ходу п'єси, скоріш, мальок сюди заходить, далі не йде. І вона його тут трамбує. Ось вам чергова, чергове підтвердження того, що в Києві щука є, і її, в принципі, вистачає. Да, крута рибка, крута компанія, крута водичка, крутий воблер, крута палка, але погода не крута, але це нам не заважає. Давай, пливи, до побачення. Побачимось знову скоро. Я так зрозумів, що будемо сюди приїздити. Так що, друзі, скоріш за все, ми з вами можемо побачитись, якщо ви також тут будете. Вон Дімончик тягне ще одну. Опа. Давайте покажемо. Гарно, Дімон? О! Вона точно не йде? Да, давай підберу. Оп! Тихо. Тихо. Да, що ж так? Мені не затопив. Так, нормальний ран. Супер щука. От супер і я щука. Кілуху спіймав. І Дімончик кілуху зловив. Офігеть, слухай. І вона взяла, ну, теж далеко. Да. І дивись, віде. Дивись, просто в шахтер. Шахтер. Зараз я піду за інструментом, бо я туди не полізу. Вон зібрав. Зібрав Дімон навкруги групу підтримки. А, в тебе є? Так. Слухай, давай я свій візьму. Та це нормально. Якийсь дитячий. Нормально. Ось така, друзі, дивіться, кілушка Дімонова. Я відпущу, якщо ти не проти. Хух, друзі, ну, скажу я вам, сьогодні кльов був, мабуть, як на платнику, да, Дімон? Слухай, ну так, щоб на платнику за 3 години вловити 10 щук, ще й такого розміру. Да, да. І, до речі, на платниках щуки на твіч погано клюють. У нас по статистиці ми зловили на 3 10 щук за там 2-3 години. Так що робіть висновки. І це ще не найкраща погода, вона не спонукає там діяти, їхати кудись, переїжджати на інший бік каналу. Ну просто вийшло отак от, де половили. Так що рибка є. І з правильним підходом завжди можна її зловити. Чого я вам, власне, друзі, і бажаю. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос, так само, як нам риболовля ця сподобалась. Якщо так, то обов'язково тисніть на вподобайку, пишіть в коментарях, чи ловили ви тут колись. І, звісно, що не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк, Дімон і Сіргун. До зустрічі тут!